Дуже скоро на озброєння української армії можуть стати не тільки БМП «Бредлі» та «Мардер», а й шведські CV-90. І прикол в тому, що поки що шведи надають 51 машину, але в планах України – ціла тисяча. Я повністю підтримую таке рішення, і сьогодні розповім чому. Сідайтесь зручніше, буде цікаво. І почати варто з історії. Ця ідея зароджувалась у 1983 році, коли шведська армія потребувала нової бронемашини піхоти. У 1985 році була завершена розробка прототипу. Наступного року було замовлено версії СТРФ-9040 та СТРФ-9025. І на них треба зупинитись, оскільки в серію пішла тільки перша модифікація. СТРФ-9040 була оснащена 40-мм гарматою, коли СТРФ-9025 – 25-мм, на шкал тої, що стоїть в БМП «Бредлі». Всього було побудовано 5 прототипів, але перед поставкою у 1988 році версію 9025 було скасовано. 25-мм гармата виявилась набагато слабшою за 40-мм в усіх аспектах, тому і було прийнято таке рішення. А прототипи версії 9040 пройшли широкомасштабні випробування між 1988 та 1991 роками. База виявилась вдалою, тому окрім звичайних бойових БМП, було оформлено замовлення і на прототипи спеціалізованих машин. А перші поставки почались вже у 1994 році. Всього на розробку такої машини було витрачено 9 років. Це досить таки гарний термін, враховуючи складність проєкту і те, що Швеція не була тоді однією з ведучих країн в сфері озброєння. Потім CV-90 пройшли 5 етапів модернізації для виконання різних вимог замовників. На характеристиках кожної ми зупинимось трохи згодом. Але спочатку перейдемо до того, що є спільним для всіх. Розміри тут нормальні, як для такого класу машин. Довжина майже 7 метрів, ширина 3,2, а висота майже 3. Проте досвід інших БМП показує, що останній параметр може дуже легко варіюватись. Най буде тільки замінене озброєння або ж башта. Екіпаж тут складає 3 бійця – механік-водій, командир та стрілець. А десант може бути від 7 до 8 осіб. Маса ж машин сильно змінювалась версія від версії. Так, МК-0 важила 23 тони, коли МК-4 вже 38. І якщо спочатку це була відносно легка машина, то в кінці вона стала справжньою важкою БМП. На рахунок двигунів, то на багатьох CV-90 стоїть 14-літровий мотор Євро 2 Scania DS14. Він має подужність від 350 до 388 кінських сил та крутний момент біля 2300 ньютонів на метр. Проте з 2010 року почав випускати 16-літровий двигун Євро 4 Scania DC16, і нові БМП вже почали комплектуватись ним. І це було досить конкретним покращенням, оскільки його потужність – це від 550 до 770 кінських сил, а в деяких джерелах вказано, що військові модифікації можуть мати цілу 1000 коняк, і не виключено, що CV-90 оснащені саме такою версією мотору. На рахунок крутного моменту, то тут він 3520 ньютонів на метр. Також CV-90 оснащена автоматичною коробкою передач, де є 4 вперед та 2 назад. І це все дає можливість рухатись з дуже високою швидкістю. Вперед 70 км на годину, а назад 45. А зараз, при дуже щільному артилерійському вогні, мобільність є одним з основних факторів виживання броньованих машин. Саме через це я дуже підтримую контракт на закупку 1000 таких БМП. До речі, після 24 лютого 2022 року чат-рулетка стала чи не найбільшою платформою, де українці можуть поспілкуватись з росіянами. Звідти можна дізнатись багато нового про думки так званих простих мешканців країни-терориста. Що? Хто? Ви хто? Ви слышали о том, що ваша страна сотрудничала с НАТО, и у вас была база НАТО, транспортная база НАТО? Пан Піджі створює гідний контент на цю тему. Посилання на його канал буде в описі та зараз з'явиться в підкасті. Тепер перейдемо до бронювання CV-90. Версії з МК-0 по МК-2 в цьому плані майже повністю ідентичні. В НАТО є така класифікація Станак 4569, за якими вони визначають бронювання своїх машин. В передній частині корпусу CV-90 має останній рівень – 6-й. Для вашого розуміння, БТР-4 має твердий станок 4569 Level 2. CV-90 спереду захищає від 30-мм бронебійного опереного підкаліберного снаряду, також відомого як дротик, та від звичайного бронебійного з дистанції 500 метрів. А також від осколків 155-мм боєприпаса, що розірвався на відстані 10 метрів.
По бортах броня слабше. І тут вже четвертий рівень станок 45-69. А це захист від кулі Б-32 калібру 14,5 мм на дистанції 200 метрів при швидкості зустрічі 911 метрів на секунду. А також від 155-мм снаряду, що розірвався на відстані 25 метрів. На рахунок протимінного захисту, то виміри по станок 45-69 завершуються на четвертому рівні та на позначці 10 кг тротиловому еквіваленті, оскільки найпотужніші протитанкові міни мають саме таку масу. І CV-90 цей вибух тримає. На рахунок модифікації МК-3, то вона отримала покращений захист верхніх панелей корпусу. А МК-4 вже отримала систему доповненої реальності iFighting, яка має допомогти контролювати всі процеси БМП. Також тут вперше був встановлений комплект активного захисту Iron Fist. Він виявляє загрози за допомогою радіолокаційного датчика з електронним скануванням, розробленого RADA Electronic Industries, і додаткового пасивного інфрачервоного детектора, розробленого Elbitz Elistra. Коли ціль ідентифікована, то в її бік запускають фугасний перехоплювач. Він вибухає в безпосередній близькості від загрози, знищуючи або відхиляючи та дестабілізуючи її. І що цікаво, корпус снаряда перехоплювача виготовлений з горючих матеріалів, тому під час вибуху утворюється мінімальна кількість осколків, що допомагає мінімізувати супутні збитки. Тому це дуже цікава та потужна штука. І також зараз в розробці наступна модернізація CV-90 – МК-5. В ній буде замінена силова установка. Прилади доповненої реальності отримують ще більше можливостей та будуть інтегровані БПЛА. Але поки це все на стадії перспективного проєкту. До речі, хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Також для спонсорів я публікую ексклюзивний контент з фронту, а зараз там все частіше з'являються леопарди, бредлі та інша техніка. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я перейду до зброї. Базова машина для шведської армії оснащена 40-мм автоматичною гарматою Bofors 40x70B. А вона, в свою чергу, бере початок від Bofors L60, що була побудована в далекому 1930 році. Сучасна версія цієї гармати може тримати темп стрільби 300 пострілів на хвилину, що дуже багато, враховуючи калібр. Також варто врахувати і те, що 40-мм боєприпас становить загрозу для всіх бронемашин, БТР і БМП, що зараз є на озброєнні армії Росії. А танки CV-90 зможе пробивати в борт та корму. Тому особисто я дуже хочу, щоб в Україну поставили варіант саме з такою гарматою. Проте для експорту CV-90 частіше комплектується 30-мм Bushmaster 2, які є модифікацією головного озброєння БМП Bradley, а також і 35-мм Bushmaster 3. Ці гармати також досить непогані, проте 40-мм варіант мені подобається більше. А якщо відійти від концепції класичної БМП, то є варіанти зі 105 та 120-мм гарматою. Я не можу сказати, ефективно це чи ні, а то досвід використання БТР Striker версії М1128 досить неоднозначний. Хоча з іншої сторони AMX-10RC виглядають досить таки непоганими тактичними машинами. Просто 105 та 120-мм гармати використовують або для пробиття бронетехніки ворога, і тоді логічне питання, де власне поділись нормальні танки, або для знищення укріплених точок з фугасних снарядів. Останній варіант застосування виглядає досить добре, але чи не краще накрити цю позицію артилерією? Тому як перспективний варіант – найбуде, але реального бойового потенціалу я в ньому не бачу. А от наступна модифікація CV-90 120-мм мінометом виглядає дуже гарно. По-перше, там два ствола. А по-друге, без мінометного вогню не буває нормального штурму в сучасних війнах. І армія, зокрема й українська, дуже потребує самохідок, які зможуть швиденько випустити пару десятків мін по окопу, а потім так само швиденько змотатись та дати піхоті зайняти новий рубіж. Якщо повернутися до CV-90, то цей міномет має напівавтомат заряджання. Проте це не заважає мати максимальний темп стрільби 16 пострілів на хвилину, що дуже круто. І це ще не всі переваги, оскільки стандартним снарядом дальність становить 9 км, а просунутим 13. Якщо брати керовані міни, то дальність скоротиться до 5. Але це ж керована міна. І це все при тому, що звичайні міномети мають дальність 7 км, і ні про які керовані боєприпаси там і мова не йде. А ще, окрім цього всього, час на розкладання займає тільки 2 хвилини, а на складання – менше одної. Щоправда, тепер тут немає десанту. Особисто я вважаю, що саме цей варіант є обов'язковим для покупки Україною. На фронті такі машини дуже потрібні. На рахунок додаткового озброєння, то тут можна встановити два види кулемета 7,62.
один виробництва Швеції, а інший Бельгії. А також на CV90 є 6 85,5-мм димометів Galix. Щодо протитанкового озброєння, то деякі БМП комплектуються керованими ракетами Spike-LR, що розміщені в окремому броньованому блоці корпусу. В цілому їх розташування мені чимось нагадує блоки ТОВ-2 в Бредлі. Spike-LR першої версії має дальність 4000 метрів, а другої – 5500. Проте також існують варіанти Spike-ER, ER-2 та NLOS з дальністю 8000, 10000 та 25000 метрів відповідно. Чому їх не застосовують на CV-90, мені невідомо. Але цілком реально, що причиною цього є мінімальна дальність, яка в LR-версії – це 200 метрів, коли в ER та NLOS – 400 та 600 відповідно. Тому ось така ця шведська БМП CV-90, а я нагадаю, що 51 машина вже десь от-от буде на озброєнні ЗСУ. А наша армія розглядає можливість придбати цілу тисячу таких бронемашин в майбутньому. Якщо все вдасться, то для піхоти це буде прекрасно. А зараз давайте зустрінемось в відео про Леопард 2, де я розповім про реальний бойовий досвід цих машин в Україні. Воно з'явиться тут. А якщо ви вже бачили цей ролик, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!